Перша вимога – це, щоб наш молодий, правда, проєкт допомоги дружбі. Є дружби тут в залі? Є. Щоб молодий показав, який він є настоящий джигіт. Отож, дружби. Пару дружби, будь ласка, підходимо до нашого молодого. Будь ласка, дружби. Ваші оплески для молодого і для дружби. Отож, молодий, останній раз перед усіма дівчатами, молодицями, буде абсолютно безплатно роздягатися. Минуточку! Будь добрий, помедленні! Я записую! You think that I can live without your love, you'll see. Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Оп, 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 оп. Опан Gangnam Style.